це в нас колектив «Яблучко». Ми працюємо тут скільки? 2 роки, напевно, що. Дівчатка є вихованці гурткової роботи, учні нашої школи середньої Яблунівської. Так, ми призначена наша робота до фестивалів, тому що Яблунів – це фестивальне село. Оскільки Яблунів у нас фестивальне село, і ми вирішили створити такий колектив «Яблучко», який призначений для вироблення, виготовлення таких декоративних матеріалів. Сьогодні ми використали різні сухоцвіти, і ми виготовили, як дітки називаються? Ангел миру. Так, ми виготовили ангела миру. Це приурочено для збору коштів для наших збройних сил. Ну, це моє хобі. Я цим займаюся вже пару років. Мені це подобається. Я це роблю завдяки тому, це мій талант, мені це подобається робити. Ну, щоб ми це продали сьогодні і потім купили солдатам, що їм потрібно. Я підходжу до Лесі Михайлівни і кажу, ну, докінчіть мені, зробіть, зав'яжіть, все зробіть. Вона мені робить, і я туди можу спокійною душою ходити і продавати його. Ну, ми це робимо для того, щоб продати і купити солдатам те, що їм потрібно. Така робота скрупульозна, тому що хто прийшов бісероплетіння, хоче ще більше отримувати і переходить на інший етап рукоділля. Бо бісер – це є своя одна лінія, а рукоділля – це є поєднання. І коли ми, наприклад, отут зараз навіть взяти, робили браслетики, ми вже переходили на той рівень рукоділля, тому що там використали і бісер великі намистинки, і ниточки, було переплетення макраме, використовувалося. Коли ми робили ці ангелики, теж у нас була своєрідна флористика, використовувалися елементи флористики, підбирали квіточки, підбирали, висушували їх, збирали як природні матеріали. Так що ми є любителі природи, і напевно, що ми охоплюємо дуже великі території такого, ну, нашої такої, такого села Яблунів. Лаванда дуже гарно пахне. Я як вчора з Лесі Михайлівною ми збирали докупки лаванду, то якось так. Так, це своєрідний заспокійливий матеріал. Так, запахом. І ми от коли робили ангелики миру, ми використовували іменно лаванду для того, щоб людина собі подивилася, полюбувалася і в колоритні такі гамі, і в запашні гамі. І я думаю, що це дуже приємний такий атрибут для нашого свята, при збору коштів для воїнів. Тому що потреба є. Воїн йде зима, потреба є, значить ми повинні підтримувати нашу армію, наша армія нас захищає. Оце є великодні яйця. Так, зараз. Саме, що таке світло піде. Використовуючи такі матеріали, як хустки. Так, бачите, от, бісероплетіння. Така, як-не-як, натуральна сировина використовується. До речі, отам є Лукаш і Мавка. Це в нас була така, бачите, оце Лукаш. Як вистава. Так, Лукаш і Мавка, тому що ми до Лесі Українки, 125 років, здається, з народження, і ми того року ми таке приурочили були. Це в нас теж йдуть такі, ми собі шапочки робили, якщо вони, правда, відцвітають, але дітки знають, як воно робиться. Тут варені листя, вони приклеєні, варені листя. Так що в нас така, тут горобчики були. Ці горобчики ми зробили до Різдва. Це були різдвяні
Тут у нас є, бачите, тут у нас навіть є така емблемка, виготовлена для полотна. Ми вам дякуємо за підтримку Збройним силам України. І вам дякую. Слава Україні! Героям слава! Я не втомився сили, я маю. Я ворогів у твіді не пускаю. Наче два різні світи. А ти? Я не втомився, сили я маю. Я ворогів у твій дім не пускаю. Наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Наче два різні світи. Я не втомився, а ти?